45 умножаємо на 14 буде. Ділимо 45 тисяч, віднімаємо податки. Не треба мені нашого вкладати. Ви не закидайте людей у блузу. Давай. 45 тисяч возьмемо. 45 тисяч нараховується голові. 36 тисяч. Умножайте мені на 14 місяців. Можеш бути добрий, можеш я. Ні, ну не помогайте людям. А чому так? А можеш я? Оздоровчий тайчик 13.